Готуємо без витребеньок. Автентичний французький рецепт пропонує рябчиків, телячий язик, варені шиї раків та чорну ікру. Ми ж збираємо продукти на звичайний український салат олів'є з вареною ковбасою у якості основи. Молоду картошку брати не будемо, тому що зараз вже не сезон, вона не дасть той вкус, який ми любимо. Візьмемо стару. Огурці теж, я думаю, не дуже вже вкусні. Візьмемо солені домашні огурчики і пару свіженьких. Чисто для вкусу. Всього беремо економно, поки ціни не закусали. Поєднуємо недешеві сезонні продукти з зимовими аналогами. Для оригінальності замінимо горошок на моркву і додамо гірчиці. Все беремо в магазині, аби порахувати реальну вартість. По списку це все, тому відправляємося на касу і далі готувати. 141,5 гривня – це лише один салат. Наша господарка Анастасія бідкається. Через дороговизну змушена забути барські звички. Коли є можливість, обычно додаю філе курицы в олів'є. Ну, це стоїть дороже, тому що сім'я велика, олів'є потрібно багато. Продукти варяться та шинкуються за схемою звичної будь-якій жінці. І от цілий тазик новорічного салату готовий. Конечно же, если бы мы готовили это немного раньше, год-два назад, это стоило бы намного дешевле. Но что делать, когда хочется кушать и хочется кушать именно свой любимый салат оливье? 150 гривень майже без залишків. На подальше запасли тільки трошки майонезу. Та ще одним бутербродом з ковбасою куховарка підтримала свої сили. Решта – у салатнику. А така страва – лише маленька частина новорічного столу. Алевтина Варова, Андрій Райський, новини 9 каналу.